7:30 на годиннику, на часі інформаційний випуск. Для вас працює Світлана Русіна. Вітаю! Насамперед повідомлення від патрульних. Цієї ночі на дорозі Житомир-Чернівці та Стрий-Знам'янка не сталося жодної ДТП та не виявлено водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. Натомість патрульні виявили одного такого кермувальника у Хмельницькому. Про це повідомила тимчасово виконуюча обов'язки прес-секретаря управління патрульної поліції в області Людмила Чернелевська. Загалом минулої ночі на службу 102 надійшло 49 викликів. Патрульні зафіксували більше 25 випадків порушень правил дорожнього руху. Це перетин подвійної горизонтальної лінії дорожньої розмітки, порушення правил проїзду перехрестя, технічна несправність транспорту. І семеро малят народилися минулої доби у Хмельницькому міському перинатальному центрі. Четверо хлопчиків і троє дівчаток. Найбільша вага немовляти – 3 кг 750 грамів, найменша – 2 кг 950 грамів. Як повідомила чергова акушерка Юлія Кирилюк, серед новонароджених – одна двійня. Це двоє дівчаток. Перша туристична марка з'явиться у Хмельницькому всередині липня. Про це повідомив один з ініціаторів її створення Юрій Даценко. На марці буде зображене Олексіївське реальне училище, у приміщенні якого нині знаходиться Хмельницька міська рада. Туристичні марки – це сувеніри з дерева, які різняться зображеними на них об'єктами. Міжнародний проект «Туристична марка» виник 20 років тому у Чехії. 10 років тому він запрацював в Україні. Усі туристичні марки виготовляють у центральному офісі проекту у чеському місті Римаров. Українське представництво знаходиться у Львові, і саме там розробляють ескізи для марок нашої країни. На тепер Україна має більше як 500 оригінальних сувенірів. Чим цікаві особисто для мене ці марочки? Тому що на них зображені нетривіальні туристичні об'єкти. Особисто в нас така от дуже цікава марка – це село Монастирок, скельно-печерний храм 9 століття. Село Монастирок – це Тернопільська область, поблизу річки Серед, на височенній кручі над цим село. Ну, дуже малесеньке, там польова дорога, коли, наприклад, не сезон, туди, напевно, дістатися взагалі неможливо. Ми туди дісталися, хоча їхали мотоциклом, дуже боялися за власну техніку, але тим не менше дісталися, абсолютно не шкодуємо, ми там переночували, там чудові краєвиди. І, ну, майже аналогічна історія пов'язана з кожною маркою. Юрій Даценко – мандрівник. Подорожує із дружиною Катериною. Зараз у їхній колекції 101 туристична марка. Це не лише колекціонування, це ще якісь приємні спогади. Тому що це таке своєрідне полювання за кожним сувеніром. Створення марок взагалі ведеться руками ентузіастів. Тобто немає якогось там централізованого фінансування чи ще щось. Просто туристи, які знають якийсь цікавий об'єкт, пропонують свою версію. Можливо, там збирають гроші самі самотужки, наприклад, на свою першу марку. Я особисто це Сутківці. Я особисто сидів у центрі міста на Проскурівській, роздрукував собі там кілька роздруківок, щоб розказати людям, що це таке, і збирав гроші. Сьогодні у Хмельницькому відбудеться презентація нової книги письменника Павла Гірника «Вибране». Зустріч з читачами запланована на 11 годину в обласному літературному музеї. На 370 сторінках поетичного збірника автор умістив 10 книг. Мабуть, давно йому треба було видати таку книжку, щоб зібрати найкращі його речі, хоч важко її вибрати з його творчості найкраще, бо в нього все вагоме, все просякнуте такою полем душі і відповідальністю за слово і глибиною слова. «Вибране» – це складається з його творчості, яка увійшла в невелику кількість книг, десь близько десятка, але книги його вагомі і, повторю, очікувані читачами. І на цей момент це всі новини. Для вас працювала Світлана Русіна. Побачимось!